Добрий вечір, дорога українська родина! Вітаємо вас на закритті 5-го міжнародного фестивалю українського фольклору «Берегиня». Сьогоднішнє дійство ми назвали «Небесними воротами», тому що за епічними уявленнями наших предків саме прихід весни приносили на своїх крилах і звирію, та хліб. І існувало повір'я, що саме в цей день ключами відкриваються небесні ворота, через які весна і весняні божества сходять на землю. Через цю небесну браму сходять сьогодні до нас Василь Скоротійський, Микола Приймак, Володимир Підкупаєв, Галина Довбищенко. Завдячуючи їм, Берегиня шанобливо оберігає українські звичаї та обряди. А для нас, для волинян, весняними божествами стали ті фольклорні колективи, які із далекого зарубіжжя, із близького, із усієї України з'їхались до нас в Луцьк, щоб разом із нами на зелені свята закликати весну і поїхати вже звідти у літо. А побіг весною і літом запрошуємо на сцену голову Волинської обласної державної адміністрації Володимира Бондаря. Шановні присутні, доброго дня, дорогі наші гості, доброго дня, дорогі волинці. Дозвольте мені від щирого серця привітати всіх святом Трійці, яке ми маємо сьогодні з великим престольним святом, яке є в Луцьку, і побажати вам Божого благословення, здоров'я, добра, удачі всього самого доброго. Сумно погодитися, коли подібний фестиваль вже підводить свій підсумок. Адже душа України, душа Волині сьогодні була в Луцьку, ці дні була в Луцьку, і ми всі могли доторкнутися до тих джерел української душі, від яких ми всі беремо початок. Мені дуже приємно було бачити, як в Луцьку відбулося свято. Свято української пісні, свято української традиції, свято душі української, яка сьогодні була і відпочивала, і перебувала раніше тут. Мені дуже приємно, що на це свято з'їхалося тільки представники всіх районів, всіх куточків нашої Синьокої Волині, але всіх куточків нашої України і навіть за її межі. Мені дуже приємно відзначити те, що перебуваючи тут у Луцьку, всі відчували себе і гостями, і господарями одночасно. Ми всі жили в одному порилі, ми всі були однією родиною в цей час, ми всі були однією піснею, її початком, і на превеликий жаль сьогодні ми будемо її завершити. Але ця пісня народна, вона не завершується. Вона буде жити в нашій нації, вона буде жити в нашому народі, вона буде жити в кожному із нас. Тому що її спів, її початок бере свої коріння далеко-далеко в сивій давнині, в сивій глибині. І співають її наші предки. Вони кличуть нас цією піснею, вони піднімають наш дух, вони надіються на нас, дивляться на нас і сподіваються, що ми покоління українців, яке живе сьогодні в Україні, гідно буде нести це найвище звання, яке нам дано цим поколінням, звання українців. Я щиро знаю, що і сьогоднішній фестиваль, і всі наступні фестивалі з гордістю пронесуть це ім'я, з гордістю пронесуть ті традиції, з гордістю пронесуть ту велику місію, яка положена на нас, яку ми маємо щастя виконати. Мені приємно сьогодні бути частинкою цього великого свята. Мені приємно сьогодні бути частинкою цього великого родинного кола, яке сьогодні з нетерпінням чекає, завершуючи цей фестиваль, коли почнеться 6-й фестиваль Берегиня, який буде проходити наші українські землі. Крім того, суму, яку я хочу передати з завершенням фестивалю, я повинен передати вам слова вітання від президента України Віктора Андрійовича Ющенка, який дуже хотів бути сьогодні з нами разом, поряд з нами в цьому родинному колі і теж долучитися до того духовного джерела, який несе в собі фестиваль Берегиня. Але складні державні питання не дозволили йому бути серед нас, але душею він завжди з нами. Душею він завжди поряд, завжди тут, і я думаю, що на наступному святі він буде почесним гостем, це найбільше почесних гостей, які тут будуть.
Я дуже дякую всім учасникам свята. Я дуже дякую всім організаторам свята. Я дуже дякую тим людям, які присвятили себе, щоб зробити сьогодні таке свято. Я бажаю вам творчого натхнення. Я бажаю вам добрих задумів, які ви зможете ще один раз втілити. Я бажаю вам здоров'я, бажаю вам добра, бажаю Божого благословення і задовольнення. Луцький Волинь вас чекає. Свято вас, шановні колеги. Дякую. Чи ж вона правда? Чи ж вона правда? Чи ж вона правда?
святі. Thank you.
Oh.
тобі на що? А я на що? А бо я ще дуже квапів. Куда так це квапиш? Куда ж куда? Весна, фестиваль, дівки. На стебанку. Боже, боже, то нема кому сказати, котра година? О, точно. Чопо! Скажіть, котра година? Oh.
Хмельниччини. Oh,
вилиці первого цвіту. Yeah.
Thank you.
Дякую!
Thank you.
друзі. У творі дійства для вас створили головний режисер фестивалю, заслужений діяч мистецтв України Василь Вовкун. Зерна, коли його не посієш.